Кандидати на посаду Мукачівського міського голови підписали меморандум про чесні вибори. В тексті документу йдеться, враховуючи значну кількість фальсифікацій на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року в територіальному виборчому окрузі номер 69, до якого входить і місто Мукачево, та розуміючи необхідність забезпечення демократичного шляху розвитку України та місцевих громад, кандидати домовилися докладати всіх зусиль для протидії будь-яким проявам фальсифікації виборів та для захисту вільного волевиявлення громадян. Підписали меморандум кандидати на посаду Мукачівського міського голови Іван Білащенець, Іван Балога, Ілля Токар і Андрій Лукач. До меморандуму приєднується і В'ячеслав Шутко, який за станом здоров'я наразі перебуває на самоізоляції.